До кінця року у кожному районі області має бути облаштовано щонайменше 10 спортмайданчиків із тренажерами. Або просто майданчиків, на яких у майбутньому б з'явилося елементарне тренажерне устаткування. Таке завдання ставить перед місцевою владою обласна. Деякі райони, наприклад Березнівський та Костопільський, його вже перевиконали, а декому доведеться починати з нуля. Можливо, не всі, скажімо так, звертали на це увагу, можливо, вважалося не так важливо, але зараз питання стоїть чітко, ми контролюємо цей процес. І я думаю, що до початку навчального року нового або до кінця цього року фізичного загалом картина по області в кращу сторону зміниться. Районну владу також спонукають і до збільшення кількості дітей, які займаються у спортивних гуртках і секціях. Нині середній показник по області становить 13%. У Корецькому районі він один із найменших – 8,5%. Втім, до кінця року голова райдержадміністрації обіцяє цю цифру збільшити вдвічі. Ми вживаємо зараз заходів, підібрали відповідних фахівців, які можуть відповідно до своєї освіти тренувати дітей. З 1 вересня вводимо ще 7 ставок в нашу дитячо-юнацьку спортивну школу, але вводимо ці ставки по місцю знаходження, тобто в тих населених пунктах, де є відповідна база. Ну і це як мінімум спортивний зал. Кількісні показники, які прозвучали на відеоселекторній нараді, це не просто статистичні дані, вважає Олексій Губанов. За ними стоять тисячі дітей, які втрачають здоров'я, проводячи вільний час за комп'ютерними розвагами. Тому важливо максимально залучити їх до занять фізкультурою на свіжому повітрі. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».